Шановні колеги, сьогодні те, що ми спостерігаємо в стінах Верховної Ради, все це добре і штучно підготовлена, очевидно, спецоперація, яка має на меті дійсно поглиблення політичної кризи в Україні. Палатки, які виготовлені, новенькі, з гарним логотипом ТСК, цілком конкретне блокування трибуни з вимогою ТСК, хоча було домовлено і вчора, і сьогодні знову на нараді у лідерів фракцій домовлено про те, що це має розглянути комітет з питань корупції, тому що вчора були передані урядом всі документи, де чітко вказано, що більше 6,5 мільярдів розтрат, про які говорив пан Гордієнко, стосувалися попереднього уряду Януковича Азарова, і інші кошти стосувалися відсторонених прем'єр-міністром керівників державних підприємств, по яким порушені вже Генеральною прокуратурою справи. Тобто йдеться про політизацію процесу, який має розслідувати Генеральна прокуратура сьогодні, і спробую зробити з цього всього політичну кризу. Ще, все те, що відбувається в парламенті, сьогодні може мати надзвичайно негативні наслідки, оскільки це може зірвати ухвалення пакету законів, необхідного для отримання коштів Світового банку. Йдеться про 800 мільйонів євро, які сьогодні критично потрібні країні. І у разі зриву цих законів, очевидно, це призведе до погіршення економічної ситуації. Все це цілком співпадає із завданням тіньового уряду, опозиційного блоку та інших агентів російського впливу. Більше того, сьогодні в парламенті є пакет оборонних законів, які так само зриваються через блокування трибуни, і все це так само в інтересах зовсім не українського народу. Тому фракція Народного фронту вимагає за прозоре розслідування цієї історії, з цих звинувачень, зі свідченнями про те, що сказав Гордієнко, чому він це сказав, були там політичні мотиви, які вони саме були, і безпосередньо фактів корупції. І це має відбуватися чітко на базі парламентського комітету з питань протидії корупції.